Спонсор показу. Історія у пляшці. У Підгородньому, що неподалік Тернополя, сталася дорожньо-транспортна пригода. Там зіткнулися два автомобілі. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій автомобіля «Мерседес», рухаючись в напрямку Бережан, зіткнувся з автівкою марки «Hyundai». Кермувальниця останньої не переконалася в безпечному русі, не пропустила транспортні засоби і почала виїжджати з другорядної дороги на головну. В результаті цього з травмами до лікарні бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала двох пасажирів. Водії взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. У селі Лапшин Бережанської громади виникла пожежа господарської будівлі. Вогнем знищено приміщення на площі 80 квадратних метрів. Речі домашнього вжитку – господарський інвентар. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Служба безпеки України викрила 6 блогерів, які під час ракетних атак на Київ 16 травня поширювали у соцмережі кадри роботи ППО. Фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи вітчизняної ППО. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Під час слідчих дій у 6 фігурантів вилучено мобільні телефони і комп'ютерну техніку, які вони використовували для поширення забороненого контенту. За вказаними фактами слідчі СБУ зареєстрували кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. Відзняв роботу ППО 16.05 о 3 ночі і виклав це відео в мережу Інстаграм. Вину свою я визнаю, вибачаюсь, та більше такого робити я не буду. Крім того, кіберфахівці СБУ заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони. За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Спонсор показу. Історія у пляшці.